Радий вас вітати, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Слово Боже нагадує нам про важливість слухатися лише голосу Господа і бути обережними стосовно порад і спокус, які нам пропонують інші люди. В третій книзі царів, 13 розділ, у 18 вірші прочитаємо. Перша спокуса – порушити повеління Господнє, поїсти і випити води, прийшла від царя, яку пророк дуже твердо відкинув, а друга – від людини, яка сказала: «І я є пророком, так як ти». І ангел промовив до мене Господнім словом, кажучи: «Поверни його до себе, до твого дому, і нехай їсть хліб і п'є воду». Та він обманув його, послухавши його пророків, їв і пив. Потім слово Господнє було до пророка, що відвернув його. Так говорить Господь: через те, що ти збунтувався проти Господнього слова і не виконав заповіді, яку тобі заповів твій Господь Бог, а повернувся, їв хліб і пив воду в цьому місці, про яке я сказав тобі наказуючи, не їстимеш хліба і не питимеш води, твоє тіло не ввійде в гробницю твоїх батьків. Біблія говорить: не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Ця історія нагадує нам, що ми повинні бути уважними і дбайливими, віддавати перевагу голосу Божому над голосами інших, навіть якщо ці голоси здаються авторитетними або намагаються нас переконати в зміні наших дій або вірувань. Справжній голос Бога завжди буде відповідати Його слову та вести нас до правди мудрості. Амінь.